Нарешті моя люфа дозріла, і сьогодні я зроблю з неї губку. Але спочатку її потрібно почистити і витрусити усе насіння. В цьому плоді його було багато, півсклянки. Почистила люфу, тепер залью її кип'ятком і проварю 5 хвилин, щоб м'якоть, яка все ж лишається, трішки відстала від волокон. Даю висохнути, така вона всередині, досить м'яка. І тепер покажу, як буду я нею користуватись. Намочую, наношу гель для вмивання і починаю дуже лагідне скрабування. І справді помітила, що після цього шкіра більш сяюча та чиста.